Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Відзавтра миколаївці голосуватимуть за проєкти громадського бюджету. 7 депутатів з Миколаївщини працюватимуть в 5 комітетах Верховної Ради. Миколаїв – обличчя. Виставка з такою назвою відкрилась у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Відзавтра, 4 вересня, миколаївці голосуватимуть за проєкти громадського бюджету на 2020 рік. Цьогоріч жителі міста подали для участі в програмі 111 проєктів. Після розгляду експертною групою до голосування допущено 65, з них 23 великих, 36 малих та 6 соціальних. Кому та як можна проголосувати, розповіли сьогодні під час брифінгу миколаївський міський голова Олександр Сінкевич та директорка департаменту економічного розвитку міськради Тетяна Шуліченко. Голосування проводиться в електронному вигляді та в бумажному вигляді. В електронному вигляді на сайті громадського бюджету, на офіційному сайті, посилання є на нашому сайті офіційному Миколаївської міської ради. В цьому році паперових пунктів для голосування – це два в нашому центрі надання адміністративних послуг, це Адміральська 20, а також в адміністрації Корабельного району. І проголосувати в даних пунктах вже можна завтра з 9 години ранку. Для паперового голосування потрібен паспорт або ID-картка. Якщо це ID-картка, це також довідка про місце проживання. Також дуже важливо, у нас одне з небагатьох міст, де голосувати допускається особи з 14 років. Тобто вже коли вони мають паспорт, вони мають можливість проголосувати і обрати той проєкт, який їм цікавий. Щодо бюлетеней, бюлетені розташовані як в ЦНАПах, в паперових носіях, також можна бюлетені роздрукувати з сайту в форматі А4 і при подачі показати паспорт, заповнений бланк, і відповідальна особа перевірить ці дані і прийме бюлетені. Якщо кількість проєктів щорічно не буде збільшуватися, а навпаки зменшуватися, якщо кількість учасників голосування буде не зростати, а навпаки падати, то ідея донесення ідеї щодо збільшення фінансування цього проєкту для депутатів не буде мати ніяких, як то кажуть, козирів. І навпаки, це фінансування може зменшуватись. Тому прошу, будь ласка, всіх миколаївців зрозуміти, наскільки це важливо для них в першу чергу, і активно брати участь і в голосуванні, і в підготовці проєктів на наступний громадський бюджет. Нагадаємо, програму «Громадський бюджет» у Миколаєві реалізують з 2017 року. В 2020-му на виконання робіт закладено 15 мільйонів гривень. Кожен житель міста має право проголосувати за один великий, один соціальний та один малий проєкти. Голосування триватиме до 17 вересня. Процес волевиявлення громадян транслюватимуть наживо в інтернет-мережі. Ознайомитись з проєктами можна на офіційному сайті Миколаївської міськради в розділі «Громадський бюджет». Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Парламентарі зробили це сьогодні у другому читанні з першої спроби. Приїхав підтримати рішення президент України Володимир Зеленський. Більше знає наша колега з ЮА «Першого» Дар'я Коваль. Перед голосуванням за законопроект президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховної Ради України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка.
За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від «Європейської солідарності» утрималися. А парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилися ж недоторканність і з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив якийсь злочин, тоді вже процедура імпічменту – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, така маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з яким депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Депутати з Миколаївщини, що є членами партії «Слуга народу» Олександр Гайду, Ігор Копитін, Максим Дирдін, Ігор Негулевський, Олександр Пасічний, Артем Чорноморов, проголосували «за». 7 обраних до парламенту депутатів з Миколаївщини працюватимуть в 5 комітетах Верховної Ради. Олександр Гайду та Артем Чорноморов увійшли до Комітету з питань аграрної та земельної політики. В Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки також 2 депутати від Миколаївщини. Давид Арахамія, якого включили до парламенту за списками партії «Слуга народу», та Ігор Копитін. В Комітеті з питань правової політики працюватиме Максим Дирдін. Над питаннями транспорту та інфраструктури працюватиме Ігор Негулевський. В Комітеті з питань бюджету – депутат Олександр Пасіч. Нагадаємо, 29 серпня новообрані народні депутати склали присягу на першому засіданні Верховної Ради 9-го скликання. Миколаїв – обличчя. Виставка з такою назвою відбулась у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автор – миколаївський фотограф Юрій Кошковський. Катерина Стокуляс – жителька Миколаєва. З автором знайома особисто. Розповідає, цікавиться роботами Юрія Кошковського давно. Я взагалі люблю роботи Юрія Кошковського. В Фейсбуці він часто їх викладає. Місто – це люди. І саме людей на своїх світлинах зображує Юрій. З їх емоціями, відчуттями, настроєм. І це подобається в ці фото за це. Юрій Кошковський презентував 36 робіт. Ці світлини зроблені протягом 3 років. Захід приурочив до 230-ї річниці Миколаєва. Автор розповідає про тематику робіт. Показати гарні обличчя наших миколаївців. Всі віки, від маленьких до стареньких, від воєнних до священників. Юрій Кошковський об'єднав 3 теми – військову, релігійну і портретну. Зараз така, як би сказати, все нормально, ми живемо в мир, у нас все добре, але ж все рівно на Сході йде війна, тому воєнна тематика – це обов'язково повинна бути. Духовність – це без духовності, світ взагалі не може існувати. А, так скажемо, портретне – це те, що побачити емоції, подивитися і впізнати, хтось може себе впізнає, який він буває веселий, який в гніві буває. Тобто, різні емоції на портреті, вони ж повинні відобразити всі наші почуття, які в нас бувають за продовж дня, тижня, года, життя. На виставці присутні сини Юрія Кошковського – Павло та Ілля. Про те, як обирали світлини для виставки, розповідає Павло Кошковський.
Насправді вибір світлини для фотографа – це дуже такий складний момент, тому що протягом довгої кар'єри батька у нього збереглося дуже багато світлин. Дуже багато подій, якби. І обрати саме ті кадри, котрі відображають якби квінтесенцію всієї діяльності, квінтесенцію людей – це дуже складно. Я проглянув десь близько, напевне, 300 робіт, які вже було відібрано для виставки. З 300 потрібно було ще більш стислими, можна сказати. Я відібрав, моя дружина відібрала теж свою версію. І якби кожен зробив свою версію, і потім світлини, які сходились, вже вони представлені тут. Серед відвідувачів – миколаївська фотохудожниця Слава Посідай. Ділиться враженнями. Перше враження, то я дуже вражена, тому що я дуже на це чекала. Тому що Юрій не так часто робить презентації своїх фотографій, але вони у нього дуже класні і люди повинні бачити їх. Дуже добре, що він створив цю виставку. На виставці ви побачите емоції, ви побачите справжнє життя, ви побачите динаміку. І я гадаю, що це дуже приємний подарунок нашим людям до Дня міста. Виставка триватиме до 25 серпня. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У другій лізі чемпіонату України з футболу відбулось протистояння географічних сусідів. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» приймав Херсонський «Кристал». Глядачі на стадіоні у парку Перемоги побачили найрезультативніший для обох команд матч у сезоні. На 8-й хвилині рахунок було відкрито. 35-річний півзахисник гостей Сергій Цой обігрався з партнером і ударом за меж карного майданчика пробив над голкіпером Миколаєва Микитою Крюковим. Через 11 хвилин «Кристал» збільшив перевагу. Гості пройшли з м'ячем через центр, півзахисник херсонця Дмитро Бондаренко прибрав на замасі захисника і відправив гру у сферу у кут воріт. За 6 хвилин рахунок став розгромним. Форвард гостей Віктор Мартян ударом з-за меж карного майданчика обвів Микиту Крюкова 0-3. На 51-й хвилині гості розіграли багатоходову комбінацію, результатом якої став удар Андрія Барладима по напівпорожнім воротам 0-4. Через 14 хвилин зуміли відзначитися й господарі. Захисник Миколаєва Богдан Порох ударом з розвороту переграв голкіпера Владислава Сидоренка. На цьому успіхи корабелів скінчилися. Гості ж довершили розгром. Протягом 12 хвилин Віталій Кірєєв та двічі Іван Гливий встановили підсумковий рахунок. 1-7 перемогли херсонці. Я б сказав, перемога. Вона за будь-який рахунок дають 3 очки. Ми не фокусували свою увагу саме на тому, скільки м'ячів забити. Просто, що сьогодні вдалася гра в атаці. Ми знаходили зони, використовували свої більш сильні боки. Найважливіше в таких іграх – це налаштування. І, як показує практика, пристосування до штучного поля. Програвати 1-7 вдома – це дуже боляче, неприємно. Тут не команда програла, тут програв у першу чергу тренер. Вся відповідальність тільки... Ми неправильно обрали тактику, неправильно поставили стартовий склад і не налаштувались на гру з лідером. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось.